Цю дахову котельню на багатоповерхівці вулиці Староміської у Хмельницькому з 1 листопада можуть відключити від газу, і мешканці залишаться без гарячої води та без тепла. Голова правління ОСББ цього будинку сьогодні отримала від ПАТ «Хмельницькгаз» лист попередження про обмеження чи припинення подачі газу до дахової котельні. У повідомленні пропонують 7 ранку 1 листопада самостійно відключитися від газових мереж та підготуватися до пломбування газового обладнання. Олена Поліщук каже, із 67 квартир у жодного господаря немає жодних боргів. Натомість для отримання номінації газу ОСББ робить передплату. Справа в іншому, каже жінка, НАК «Нафтогаз України» не підписує надіслані договори. Підписання термін цієї угоди близько тижня займає. І цей період населення, мешканці будинку сидять без газу. Якщо нам зараз відключити дахову котельню і буде мінусова температура на вулиці, в нас просто вона полетить. Замерзнуть всі труби і, відповідно, насоси, і тепловідміни. Голова ОСББ каже, цього року замість підписання двох угод вимагали укладати 6. Останню так і не підписали. Вважаю, що з ціною. Що вони не можуть оприділитися з ціною і ось таким чином перекидають договори, ці додаткові угоди. Навіть в жовтні ми укладали 3 рази додаткові угоди. Комерційний директор ПАТ «Хмельницькгаз» каже, офіційного підтвердження здорожчання газу поки немає. З 1 листопада. Я не можу давати офіційних якихось цифр, але прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом була озвучена ціна 8 гривень 55 копійок за кубометр газу. Без пояснень, каже технічний директор «Хмельницькгазу», з усіма теплопостачальними підприємствами усіх форм власності області договори на постачання природного газу не підписали. Всі вони в рівних умовах і всі вони на сьогоднішній день, в них закінчуються номінації. Газопостачання даних підприємств відключене буде з 1 листопада цього року. Ми будемо вже опрацьовувати моменти, складати відповідні графіки для того, щоб відключати дане підприємство від газопостачання. Коли вказівку припинити газопостачання «Хмельницькгазі» не виконають, керівники відповідатимуть за несанкціоноване використання газу за законом. Несанкціонований відбір газу – це є крадіжка, а це вже є якби несанкціоноване споживання і несеться відповідальність, як адміністративно, так і кримінально. Керівник громадської організації Рада голів ОСББ Хмельницького каже, люди цього не зрозуміють. Ніхто до цього не готовий. Я навіть припускаю, що це люди будуть просто не допускати аварійні машини для відключення газопостачання. Технічний директор «Хмельницькгазу» каже, останній строк, коли «Нафтогаз» може повідомити, надано чи відмовлено в номінаціях, буде вечір 31 жовтня. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр».